закриваєте? Ні, не ця. Вон ця в жовтому. Дивіться, класно. Де воно? Доставайте першою. Пошли. Чи другою? Що зараз прийде? Ну, беріть, беріть, беріть. Малий дійсно, самий вищий. Ну і що тут такого? Ні, ну це нічого. Це наш перший клас. Один з класників виводить. Да. Да, я закрив за мене букетом. Ні. Це наш перший клас. Знаєте, чий клас? До джерела дня знань, до світла. Саме в цей день кожного року на нашій шкільній квіточці з'являється нова пелюсточка, новий дзвінкоголосий перший клас. Тому дозвольте свято знань і дитинства оголосити відкритим. Душа тремтить, а серце, наче пташка, тріпоче в грудях, знов прийшла та мить, коли в країну знань проклалась нова стежка, і дзвоник на подвір'ї знов бринить. О, дивна мить пізнання і розради. Дорогі діти, шановні батьки, вчителі, гості, дозвольте мені привітати вас всіх з Державним святом Днем Знань, з першим шкільним дзвоником для учнів перших класів. Дозвольте побажати вам всім щастя, здоров'я, успіхів в навчанні, одинадцятикласникам в кінці навчального року успішно здати державну атестацію. Ми дуже раді вітати учнів найменших, три перших класи. Я, дорогі дітки, хочу вам побажати міцних знань, міцного здоров'я, щоб наша 11-та школа вам стала рідною домівкою, а вчителі – другою мамою. Я хочу сьогодні щиро подякувати всім батькам, з допомогою яких ми успішно підготувались до нового навчального року. 15 серпня приймальна міська комісія оцінила школу нашу найвищим балом. Я хочу сьогодні також вручити дві грамоти за успіхи в минулому навчальному році, за зайняте друге місце у міському турі всеукраїнського конкурсу юних знавців рідної мови, де вони проявили сміливість і відважність у боротьбі з вогнем. Виконком сільської ради нагороджує їх ручними годинниками. Ми їх примножимо, щоб наша школа, як ми часом жартуємо, дійсно була не 11-ю, а двічі першою. Всього вам найкращого. Ще раз свято. Прощавайте, в небі журавлі курличуть, а мене до себе школа й друзі кличуть. То шкільний дзвіночок весело співає, небо синє-синє, чисте, як ніколи. Хороше нам нині, здравствуй, рідна школа! Початком нового навчального року побажати вам міцного здоров'я,
творчих успіхів на благо нашої любимої України. З 1 вересня вас, дорогі діти, країна з нами, успіхів вам і батькам, і учням, і вчителям, і вихователям. Тепліших слів я не знайду. Хай буде пісня ця лунати дарунком вашому труду. Яку ви коли-небудь в своєму будете житті нести. І, йдучи до школи, тому старайтеся дуже, будьте наполегливими, працьовитими, тому що ви сьогодні одержуєте знання для себе. І хай кожен день у школі буде світлим і сонячним, щасливим для вас. Успіхів вам, дорогі діти! Але все ж таки, найбільше, напевно, сьогодні хвилюються наші малюки, першокласники. Тож розкажіть нам, любі, що ви відчуваєте в цей день? Надати перший дзвінок надає
учневі 11 Б-класу Кукуріку Андрію та учениці 1 Б-класу Куриці Христині. Перший званик, як душа моя, весь світ собі до серця пригортає. Разом з ним... Я не знаю,
нам багато, що в нас всі прийшли сьогодні. Дай Бог, щоб всі виходили на батьківські збори, такі ж кінчики, як сьогодні. Бо, шановні мої батьки, бабусі, дідусі, мамочі, таточки, батьківські збори не тільки говоримо про те, що треба дати гроші. Ні, я не хочу про це говорити. Ви самі знаєте, бо це все треба робити вам. От, і хто за вас це зробить? Але я хочу, щоб ви душею, серцем прикипіли до школи. Бо школа дає і знання. І, знаєте, всяко буває, буває радість, буває прикрощі. Але діти є діти. І вони школу любитимуть, уже люблять. Правда, діти? Любитимуть школу? Так. От бачите, ви не сміливо зараз скажете, а потім скажете сміливіше. І я хочу, щоб така явка була, така зацікавленість батьківська була завжди до вас, до наших дітей. Завтра ми починаємо заняття в школі о 8:50. Щоб усі дітки, я їх буду з 8 годин вас буду чекати. Заходьте, приводьте своїх діток з ранцями. Я все вам сказала, що треба покласти в ранці. І дітям сказала, які ви ж запам'ятаєте, що вам треба завтра нести, чи не махати. Молодець, догадала. Мені тебе стало дуже добре, приємно, що ти така подівчива дівчинка. Дітки, значить, вам все зрозуміло, так? Я ще батькам хочу сказати. У нас в списку написали дві дівчинки поза, ну як, має бути однаково хлопчиків і дівчаток. А дві дівчинки. Ще й мене сюди. Ваша вчителька. Ну як ж. Великі такі танцюристи. Танцюристи. Так. Любить танцювати? Ми навчимося, не переживай, все навчимося. Ну, зараз ми в лавочки принесемо сюди на повністю. Ну, я не знаю. Так, і ще ми ще, а от ще хлопчика можна поставити. Не буде тут? Не падає на мене? Так, Руслана, давай скорее. Швиденько, встали всі на свої місця! Так, батьки відійшли назад, всі відійшли назад.
ще, мені мало місця. Ще. Мені не підставляє тут пальця. Зараз, я ще питаю. Діточки! Діти на фотоапарат. Діти! Не гарно, що я сидить на шляпі. Я вам скажу зараз. Діточки! Дітки! Пройдіть, пройдіть швидше, швидше. Ти, Рома, получиш. А ну всім сміятися. Так, дітки, кажемо, сир.